У День незалежності Вірменії в Єревані, столиці держави, проводяться чисельні святкові заходи. Наразі урочистості з нагоди 30-ї річниці незалежності країни відбулися і у Харкові, у театрально-концертному центрі, де вірменську спільноту Слобожанщини вітали зі святом представники влади, духовенства та громадськості. З побажаннями злагоди, миру та процвітання привітав вірменську громаду, яка сьогодні є надійним фундаментом для розвитку і досконалення співпраці між Україною та Вірменією, виконуючий обов'язки мера Харкова Ігор Терехов. Народ Арменії – дуже трудолюбивий народ, дуже талантливий народ. Я дуже рад, що ми вместе. Я очень рад, что вы делаете очень много для развития нашего толерантного города Харькова. И очень много в Харькове создается именно благодаря вам. Большое вам за это спасибо. И сегодня я, конечно же, хочу поздравить весь армянский народ с 30-летием независимости, пожелать быть свободными, независимыми, здоровыми и счастливыми. С праздником вас! Ігор Терехов вручив представникам вірменської громади нагороди Харківської міської ради. З концертною програмою виступила і обласна громадська організація «Вірменська національна громада» – одне з національно-культурних об'єднань Харківщини. Музичні виступи та гарний настрій став прекрасним доповненням до цього національного свята. Анжела Сушко, Олег Синицький, Харьковские известия. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.